56-річна Світлана Плохая двічі цьогоріч лікувалася у Запорізькій міській лікарні номер 5 в лютому та травні. Спочатку їй зробили операцію, але біль не вщухав, тож шпиталізували вдруге. Грижа пищевода. Йдеш здавати аналіз, тобі говорять. Грижа травоходу. Ідеш здавати аналізи, тобі кажуть, візьміть із собою гроші. На запитання, навіщо? Відповідь, аналіз стільки коштує. Я безробітна поки, за всі мої аналізи сплачує син. За кожен цей платний аналіз запитуєш, де чек? Кажуть, підпишіть цей папірець. Це як благодійний внесок. Син Світлани Сергій Плохой каже, що спочатку не знав, чи є платними послуги діагностики і аналізів. Тож сплачував за лікування матері до благодійного фонду медзакладу суми, які йому називали. Як це виглядить? Ти заходиш, здаєш аналіз. Як це виглядає? Ти заходиш, здаєш аналіз, тобто його роблять і змушують добровільно підписувати папірець про добровільні внески. Суму фіксують вони самі, тобто це не є добровільним рішенням. Люди озвучують конкретну суму, ставку. Я вже знаю весь прайс. Рентген коштує 400, УЗІ 300, комп'ютерна томографія коштує 800. Це щодо діагностики нирок, уточнює Сергій. За його словами, комп'ютерна томографія всіх органів травлення дорожча. За нею в нього в травні вимагали 2200 гривень. Після моєго відказу врачу, тобто я йому показав. Після моєї відмови лікарю, тобто я йому показав їхній стенд, де написано, що за направленням лікаря будь-який містянин може продіагностуватися і здати аналізи безоплатно, мені сказали, що безплатно буде через місяць. Потім лікар у процесі нашої розмови і конфлікту домовився на 5 червня. Тобто розмова відбувалася 24 квітня, а мамі призначають на 5 червня. Операцію матері Сергія зробили безоплатно. Після цього, з вдячності до хірургів, каже він, за власним бажанням сплатив до благодійного фонду 2000 гривень. Врачі оказуються заложниками ситуації. Лікарі стають заручниками ситуації. Вони не можуть поставити повноцінно діагноз, бо щоб мати картину захворювання, вони повинні бачити результати досліджень, аналізів. А в цій лікарні, окрім сечі та крові, безплатно здати нічого неможливо. Журналісти Суспільного надіслали інформаційний запит до Департаменту охорони здоров'я Запорізької міської ради з проханням прокоментувати ситуацію з благодійним фондом у міській лікарні екстреної та швидкої медичної допомоги. У відповіді, зокрема, йдеться, що діагностичні послуги в цьому закладі є платними виключно при зверненні пацієнта без направлення лікаря, а також, що благодійний внесок сплачується виключно у добровільному порядку, а пацієнту видається квитанція до прибуткового касового ордеру із зазначенням суми внеску. Герман Дубінін, Олег Стригунов, Владислав Кещук. Новини на Суспільному, Запоріжжя.